Привіт усім глядачам! Програма зроблена в Кінкрос. Зима триває і так хочеться процитувати віршик Максима Римського. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять неначе пух. До чого це я? Зараз дізнаємось. Настуся, скажи мені, за що ти любиш сніг? Бо я знаю, що всі діти чомусь люблять сніг. А за що? Можна бавитися сніжкою, любити сніговика. На санчатах катаєшся? Так. Олянка, розкажи нам, яка дівоча гра зі снігом? Дири ви не купаєте, сподіваюся. Не купаю. А сьогодні ми з вами будемо робити снігову кулю. Це дуже унікальна іграшка. Я сподіваюся, ви знаєте, про що я говорю. Напевно, воно є у вас вдома. Цій іграшці насправді вже 100 років і придумали її французи. Ну, напевно, ви її бачили, ви знаєте, як вона виглядає, і ніколи навіть не замислювалися, що можна її зробити в домашніх умовах. І сьогодні ми спробуємо її зробити у студії програми «Зроблено в Кінкрос». Для цієї снігової кулі вам знадобиться баночка з кришкою, яка закручується, шпагат, гліцерин, невеличкі іграшки, ну, оскільки у нас рік коня, то ми вибираємо коників, блискітки, бажано, щоб вони були більшенькі, клей, який не контактує з водою, і кольорові стрічки. Передусім слід закріпити на кришку іграшку. По центрі приклеїмо невеличку фігурку з твердого матеріалу, щоб не розмокла. Насипаємо в баночку блискітки. Ми використали голубі і дрібненькі білі. Ви ж можете обрати які завгодно. А тепер трішки хімії. Заливаємо гліцерин. Чим більше, тим повільніше блискітки будуть літати у нашій сніговій кулі. Залишилося додати води, і чарівний розчин готовий. Настав час закрити баночку. Для цього обираємо міцний клей та наносимо його з боку і по обідку. Важливо закріпити кришку надійно, щоб вода потім не виливалася. І нарешті акуратно занурюємо нашу іграшку у водно-гліцериновий розчин. Кришку надійно фіксуємо і трішки чекаємо, щоб вона приклеїлася. Наші учасники зараз нагадують справжніх алхіміків, які створюють сніг. А поки вони це роблять, давайте дізнаємося про те, які аксесуари слід використовувати, щоб захиститися у зимову пору року, з рубрикою «Модняшки». Останній зимовий тренд – милі в'язані звірята на шарфах, шапочках і рукавичках. Вони стають справжніми улюбленцями дітей і по-справжньому зігрівають їх взимку. У моду повертаються і шарфи з капюшоном – два в одному. Такий варіант для справжніх маленьких стелях. Не менш популярні шарфи-комірці. Вони можуть бути і на гудзиках, чи таких от застіпках, а також снуди, що обмотуються довкола шиї у кілька разів. Гарно виглядають і звужені донизу шарфи, особливо вони личать хлопчикам. Обирайте яскраві аксесуари для малят, з якими зима стає теплішою та яскравішою. Лишилося оздобити нашу снігову кулю. Для цього використовуємо красиві кольорові стрічки. Кріпимо їх до обідка кришки та на стінки баночки. Робимо симпатичний бантик на вершечок. Ось і все. Треба лише потрусити, і казковий зимовий настрій вам гарантовано.
А ще не забувайте реєструвати своїх дітей. Пишіть нам на адресу kidsshow@radiolux.com або ж телефонуйте за номером 297-7770. Подивіться, які красиві іграшки. Мої маленькі помічники, ну просто молодці. Тепер я можу сказати, що вічно можна дивитися на три речі. Як посміхаються щасливі діти, як у сніговій кулі падає сніжок і на програму зроблено в Кінкрос. Вмикайте нас вже за тиждень і запишіть матеріали для наступного майстер-класу. Склянки, шпагат, клей, декоративні дольки лимона і апельсина, намистинки, маленькі свічки-таблетки. Ми з вами зробимо свічечку. Програма «Зроблено Кінкрос» бажає назавжди зберегти ваші улюблені моменти цієї зими у красивих снігових кульках. А ми вам говоримо всім па-па і до наступних зустрічей!